і ржавий та дірявий відбійник. Ось в такому стані він знаходиться на мосту у Полтаві. Нині відбійник потребує ремонту. Полтавець Ярослав Собакар щодня ходить мостом. Каже, відбійники ремонту не підлягають, їх потрібно заміняти. Такий відбійник, він нічого не захистить. І там, наприклад, якщо пройти трішки далі, то це все буде помітно, як ці відбійники викручуються. І там навіть секція забору була відпала. Я тут досить часто ходжу просто і спостерігаю це кожен день. Відбійники відмежовують проїжджу частину від пішохідного тротуару. Місцями ці залізні конструкції погнуті. Чи ремонтуватимуть їх, за відповіддю йдемо до комунальників. Доброго дня. А Сергій Володимирович є на місці? Ми залишили інформаційний запит. Відповідь повинні надати протягом 5 днів. Стан дороги на мосту досліджуватимуть працівники відділу безпеки дорожнього руху, говорить Наталія Шеріпова. За її словами, аварій, що трапилися цьогоріч на мосту через аварійний стан відбійників, не було. Ще не зафіксовано саме за рахунок відбійників. Патрульні поліцейські наразі проводять вуличне шляхове обстеження взагалі всіх вулиць міста та області. І всі недоліки вони фіксують та направляють до відділу ЖКХ міської ради. За останні 2 роки на цьому мосту сталося близько 20 аварій. 3 людини постраждали. Лідія Риченко, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини.